із валізами у руках та посмішками на обличчях. Цих 19 щасливчиків вже за кілька годин зустрічатиме гостинна польська земля. В предвкушенні поїздки взагалі таке приподняте настроєння, в восторгі. Переповняю чувства, безусловно. Радує те, що є у нас ще організації, які займаються, роблять щось для наших дітей. Є можливість у них приймати участь в якихось конкурсах, побіждати. І уж тим більше така можливість дійсно познайомитися з культурою європейською. Наше покоління підростаюче тепер благодаря таким проектам має можливість воочию побачити, ознайомитися. Щасливої дороги школярам особисто бажає ректор СНАУ Володимир Ладика. Ми назвали свій вуз, у нас два бренди. Це «Зелений університет» і університет, що вивчає світ. Тому, я думаю, цей крок до Польщі, це і буде тим кроком, що ви починаєте вивчати світ. Це країна, яка змогла знайти формулу, як підняти соціальні стандарти. І я вірю, що ці молоді люди, які сьогодні їдуть, школярі, які вибороли це право, все-таки будуть переконані в тому, що і Україна має можливість, шанс, і вони будуть потім, вони підтримають рух України в Європейський Союз. Отримати нових вражень, познайомитися із іншою культурою та показати свою. Чим дивуватимуть польських друзів, школярі вже знають. Наприклад, ми будемо їх навчати гопака нашого українського, а вони нас будуть навчати якихось їхніх польських танців. Очікую багато нових знайомств, очікую дещо нових знань, оскільки, можна сказати, ми йдемо на урок з польської мови, культури та літератури їхньої. Ми надіємося, що вони отримають багато чого нового, цінного у Польщі, познайомляться з обрядами, традиціями, і все це реалізують майбутнє на нашій, на сольській землі. У радісну та водночас хвилюючу мить поруч із переможцями – рідні і друзі. Денис не відходить від сестрички ні на мить. На її повернення молодший брат вже чекає з нетерпінням. Щоб ти там добре станцювала свій танець і проспівала пісеньку. І щоб мені щось привезла з Польщі. Я дуже рада, що я до Польщі, що виграла цей конкурс. І благодаря СНАУ поїду, увіжу другу країну. Широкі міжнародні програми, які ви ж пропонує молоді, те, завдяки чому СНАУ добре відомий в Україні та світові. Це можливість і відвідати іншу країну, і стажування, це можливості для студентів і викладачів. Але сьогодні особливий день, адже 19 учнів сумських шкіл мають можливість відвідати Польщу, здійснити справжню феєрію культурного обміну, привести позитивні емоції і враження, які сьогодні так потрібні нашій Україні і Сумщині. Для більшості ця подорож – перша самостійна мандрівка у житті. До побачення, Суми! Зустрінемося в Польщі! 10 днів цікавих екскурсій та спілкування пролетять, як завжди, непомітно. По завершенню цієї подорожі їх серця наповняться яскравими враженнями, а записнички, можливо, телефонами нових друзів, яким можна буде розповісти про Україну, її історію та культуру. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.